Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Наталія і я з Центральної України. Я потроху облаштовую свій маленький двір, роблю нові клумби, висаджую рослини, вирощую газон і ділюсь з вами не лише красивими моментами, а й своїми помилками і експериментами. Сьогодні в мене буде таке оглядове відео. Покажу, як почуваються мої гортензії, як підросли квіти, вирощені з насіння і пересаджені 3 тижні тому, а також деякі рослини з розпаковки, яка була місяць назад. Про створення ось цієї клумби у мене вже є окреме відео на каналі. І тут якраз є одна ділянка, де зовсім нічого не росте. Тут постійно збирається дощова вода, потім вона переливається, а також після обіду тут ще і дуже яскраве сонце. Тепер думаю, яка б рослина могла витримати таку і вологу, і спеку одночасно. Якщо у вас є ідеї, обов'язково напишіть. Це 2 горщики з бакопою і мімулюсом. Бакопа непогано наросла, але квітує слабенько, хоча я її підживлювала так само, як і інші рослини. А мімулюс від найменшого сонця в'яне і постійно потрібно слідкувати, щоб він був у тіні. Мабуть, наступного року я не буду вирощувати вже ці рослини. А поряд ще розсада чорнобривців. Шукаю для неї гарне місце. А це Сурфінія Salmon Velvet. Ставлю на ній маленький експеримент. Один кущик після пересадки взагалі не обрізала, а другий добре підстригла. Подивимось через декілька тижнів, який із них буде більш пишнішим і дасть більше квітів. Це мої тайдали. Один кущик так і залишився в 2-літровому горщику, бо я його не пересаджувала, а другий уже 3 тижні росте у великому 30-літровому. І вони спочатку були повністю однакові. Хоч і всі і кажуть, що тайдалам потрібен великий об'єм ґрунту, але тут можна це побачити наочно. А це ще 3 живці, які я давно укорінила, і планую і живці, і оцей з 2-літрового горщика пересадити у відкритий ґрунт. Це петунія Easy Wave разом із лобелією. Мені подобається, як ці вазони акуратно виглядають. У мене було 5 насінин, і я думала, що там вони будуть підібрані, щоб були різні кольори. Але в мене вийшло 2 таких червоних кущика і 3 фіолетових. Ні білих, ні рожевих мені не попалось. Я вже дістала тюльпани з цих вазонів і поставила туди горщики з петуніями. А це великий 30-літровий горщик, де ростуть 2 фіолетових кущика Easy Wave і 2 лобелії. І тут добре видно, що петунія виявилась справжнім агресором. Лобелію майже не видно, тому доведеться її звідси пересаджувати. Ідемо до гортензій. Деревоподібна вже потроху готується до цвітіння. В цьому році я добре її понормувала і залишила тільки найсильніші пагони. І тепер вона значно краще тримає форму. Минулого року в цей час гілки вже згинались і ламались навіть від невеликого вітру. А це темна великолистова гортензія. І вона все ж таки буде квітнути. Подивіться, які тут уже маленькі зачатки майбутніх суцвіть. Це наймолодша волотиста гортензія. Теж вже видно, що вона буде квітнути. Це волотиста з червоними стеблами, а це волотиста з зеленими стеблами. А ось це друга широколиста.
Я майже щодня підходжу до неї і дивлюсь, які у неї стають більшими майбутні квіточки. Хочу ще декілька рослин вам показати. Ось тут дві ромашки, нев'яники будуть квітнути. Одна трохи вища, а інша така низенька. Це ось садовий ротик неприщіпнутий, поставили йому поки що таку опору. А це ось вербена бонарська. Дуже дивно себе поводить, з моменту пересадки взагалі не виросла. Чого їй не вистачає, не розумію. А це ось барбарис. Це повинен бути Orange Sunrise з розпаковки. Мені тоді писали в коментарях, що це якийсь зовсім інший сорт і мене надурили. Але зараз я бачу, що характерна облямівка все ж таки з'явилась на листочках. Можливо, він не такий яскравий, як на фото, але виглядає дуже гарно. А це барбарис Golden Dream. Справжнє маленьке сонечко у саду. Його видно дуже здалеку. І я бачу, що він тут почувається дуже добре. Ось такі білі аліуми зараз квітнуть у мене в саду. Не дуже яскраві, але додають клумбам особливого настрою. І поряд тоненькі фіолетові аліуми, які ще будуть квітнути. А це дерен білий елегантісіма. Мені писали, що він дуже швидко росте, і це виявилось правдою. За цей час він став майже вдвічі більшим. І думаю, скоро вже потрібно буде його підстригти, щоб він краще кущився. Це верба Хакуро нішикі. Я сама сформувала її у щось схоже на штамп зі звичайної маленької гілочки. Просто обрізала нижні пагони, залишила зверху декілька гілочок і підперла паличкою. І ось за один рік із тоненької гілочки виросла така краса. Зараз я навіть задумалась, чи не пересадити її на ту вологу клумбу, тому що верби якраз полюбляють вологу. Але, мабуть, почекаю до осені. Ось я забрала ті лобелії від агресивних петуній. І також у мене ще залишилась розсада діхондри і іншої лобелії. І я вирішила додати трохи кольору на клумбу з молотилами. Я тут відгорнула камінці на цій клумбі і досадила ось тут фіолетову лобелію біля чабреця. Ось тут у кутку діхондру. Сподіваюся, вона все ж таки виросте і буде звисати звідси. І в іншому кутку іншу рожеву лобелію. Ось посадила. Такий у мене сьогодні вийшов огляд саду на початок червня. Я хочу побажати всім миру, спокою і сил пережити цей непростий час. Дякую всім, хто дивиться мої відео, підтримує коментарями і лайками. До зустрічі у нових відео!